Усім привіт! Хочу показати нашу новинку. Ось такий класний практичний комплект для малюка від бренду Джордж. Маємо світшотик і також штанці. Світшотик дуже зручний, в складі 80% бавовни, тому він м'який та приємний на дотик. Маємо ось такий класний принт левчика. Дуже якісно все. І дивіться, яка тут класна штучка. Ось так ручки у нас відкриваються на такі налипочки. Дуже круто та прикольно виглядає. Маємо довгі зручні рукавчики з трикотажними манжетиками в кінці і в кінці ковтинки також. Зручний круглий виріз горловини. І всередині маємо легесеньку флісову лавічку, м'яку, приємну на дотик, і вона круто утеплятиме костюмчик. Ось так, ззаду уже принта не маємо. Тепер давайте покажемо вам штанці. Вони також ідуть дуже зручні. Маємо пояс-гумочку, яка не буде перетискати. Можна регулювати з допомогою ось таких функціональних зав'язочок. Маємо дві прорізні кишеньки. І в кінці також такий дуже класний милий принт левчика. Вони йдуть завужені до кінця з трикотажними манжетиками в кінці. Штанці всередині також утеплені з флісовою баєчкою. Вона м'яка та приємна на дотик. Ось так вона виглядається. Дуже класний та прикольний костюмчик. Щоб дало вибрати його розмір, обов'язково дивіться таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Вдалої вам покупки!